еще одна картошка? Китя, ну что, она одна? Ну, в трех. С хлебом и солоним огурком. Кобаса була вчора, де вона? Ну, вчора ти її вже з'їв. Вчора ще 300 гривень було. То за квартиру віддала. За квартиру віддала. Бо треба було гостинку зняти якусь. А не хоромою ці. Починається, починається. Вічно, хочеться красивої житті. Я взагалі вже нічого не хотіла. Це ти до мене прийшов. Я тебе пожаліла. В смислі ти мене пожаліла? Вийшла заміж за бідного. Ще за безплідного. А як ви мене свекруги попрекали, забув? Забув? Як мені було тепер носить? Нічого, хоч похудаю. Ти пойми, у мене сьогодні день народження. А у вас кожного дня день народження. Та ні, вона не вірить. Воно Федіра спитай. Федя, іди сюди. Скажи їй про день народження. У мене день народження. Молодець. Ви мені, іменинники, скільки тільки за цей місяць должні? Це ж три мої зарплати. Армійський. На. Ну я ж вам не ломбард. Не даси? Не дам. Я зараз буду ставати на коліна. Якщо я стану, я ще не встану. Хорошо. Марина, правда ж? Марина, щоб вас розірвало, алкоголіків. Казала мені мама, йди в садок, бо ні, я дура в магазин пішла. Ох, сил моїх вже на вас нема. Я завтра звільнюсь. Нате, вдавіться. Що вам то горілки поперед горла встало, коли ви вже нап'єтесь? Ніколи. Дайте я поцілую. Ні-ні. Потім. Ох, яка ти... Сюди. Так, за що п'ємо? Так, з днем народження. У кого? Сьогодні точно хтось народився. Яке сьогодні число? А яке? 1 апреля. Жартуєш? Вчора було 31, так? Значить, сьогодні... А скільки днів у березні? Марина! Яке сьогодні число? 1. 1. Твою богодушу мать. Чорноморець, матінко, Чорноморець вивів мене босою на морозець. А чого це мати співає? Господи, зроду не співала. А яке сьогодні число? Та 1 квітня, наче. А ну не рухай фіранки. День сміху, а що? Блін. Що? Як я міг забути? Я думаю, що це вона три дні? Це птицю б'є, м'ясо крутить. Най день народження сьогодні. Господи, так що ж вона не сказала нічого? Та ні, вона казала. Перевірю, як ви маму. Любити. Ну, я не знаю, треба щось тепер йти брехати, щоб ми не забули нічого, вітати її. Ух! Так нема ж нічого на подарунок. Ну? Може, в Танюхи щось позичити? Що? Мішок цементу, у них ремонт.
А ну скажи, Богданчик, люблю бабу. А, скажи. Скажи. Люблю бабу, скажешь? Ага, скажи. Ну-ну-ну. Опа. Люблю бабу, скажи. Опа. А? Ні? Ні-ні-ні-ні. Оце я не хочу, щоб Мотря нам за 6 часов хату спалила. Да? Нам це не треба. Дивись. Ну що ти робиш? Мати ними не користуватиметься. Запхає в шафу. Ми поїдемо в місто, купимо схожі. І замінимо їх, а ті поставимо на місце. Ніхто й не здогадається. Боже. Я не думав, що ти мене така хитра. Іди сюди. Ні. Я просто твою матір боюсь. Більше, ніж Мотрю? Не більше. Просто Мотря далеко. Та рішим, все, все нормально буде, нормально все. Слышь, ну що там? Почти. Ну давай, скорее. Я тебе прошу, не пули, пацаны сказали, успеют, все, давай. Ну все. Ну красавчик, что? Давай ключи, ворота открой, пожалуйста. А гроши? Давай ключи, я же убегу, по-твоему. Ну, нема грошей, нема ключи. Карты принимаете? Не, не принимаем. Шарашкина контора. Цены московские, а карты они не принимают. Слышь, братик, ну у меня реально нала нет. Давай я сейчас мотнусь, подвезу, а? Я ж тебе говорю, немає грошей, не буде ключів, що непонятно. Ну ти тупой, по-моему, а? Слышь, Лаша, ти що, попутал? Я сейчас Рафику позвоню, тут тупо ребят на месте, ты понимаешь? Ты, Рагуль, ты мне чуть руку не сломал. Слухай меня сюда. Даю тебе півчаса. Якщо через півчаса грошей не буде, ця стається в мене. Понятно? У нас Рагулів так прийнято. Ворота открой. Да. Алло. Ну ты где? Да, на работе, дай мне будь. Да яка робота на ділі? На роботі мене хоч не попрекає. Давай. Задрав. Бачив, да? Покладає на прем'єр-міністра Юрія Тимошенко. Це були всі новини за 1 квітня 2009 року. Бажаємо гарного вечора і не забудьте подзвонити батькам. Подожди, що сьогодні 1 квітня? Минає 200 років від дня народження Миколи Гоголя. У світі Гоголя знають як російського письменника. Утім, нащадок козака народився та жив в Україні. І писав про українців. Ну да, про Гоголя вони не забули. Мамо, з днем народження! Боже, а я думала, що ви не згадали. Ти що, ну як ми можемо не згадати? І так, довгих років тобі життя, мама. А це вам? Та ви що, нащо це ви? Ой, Богданчик прийшов бабушку поздравити. Звісно. Ой, Манюні прийшло бабушку поздравити. Кажи, баба. Кажи, як ми вчимо. Люблю бабу, скажи. Кажи. Ні, не хочу. Ой, Боже, які ж у мене гості дорогі. Диви, я вже за столу почала прибирати. Милашка, носи все на стіл. Так, ну давай, я розтану. Моє хороше. Бачиш, а Карпо забув, що мами день народження, і батько де. Всю життя на нього потратила. Всю молодість собаці підхисне. Це ж треба. Так, може, він подарунок готує? Угу. Да-да, я уявляю собі, що то за подарунок. Давайте вип'єм за мою жінку Марусю Кайдаши. Разне про неї можна сказати. І характер у неї непростий, і язик гострий. Але ми з нею прожили майже 30 років. І як не крути, а вона для мене рідна людина. Бувало, лежиш
вмираєш. А хто тобі стаканчик розсолу несе? Маруся. Боже, яка красота. Боже. А я вже думала, ніхто не згадає погану матір і злу свекруху. Ну, а ну ти що, ти ж не зла. Ти просто дуже щира. От ти. Я, звісно, з Карпом люблю вас однаково, але тебе трошки більше, мене до тебе душа більше тягнеться. Ні, ну це ж треба, яка красота. Слухайте, ну це ж дуже дорого, на що ж це ви потратилися? Ви сховайте, щоб не побилося. Ну, да. Таку красу ховати? Я його в сервант поставлю, хай око радіє. Скільки мені ще в тому житті осталося радуватися. Дай їй Бог здоров'я. І чоловіка хорошого. А ви за що? Чого ви тут сидите тости штовхаєте? Пішли б дружину привітали. Ні, додому я не піду, вона мене вб'є. Ти ж її не знаєш. Та чим пізніше ви прийдете, чим більше ви вип'єте, тим дужче вона вас вб'є. Ні, я так наб'юся, що мені буде однаково. Наливай, Хвіля. Твоя Маруся мені завжди нравилася. Відкрита така жінка, що думає, те й каже. Ти мою Марусю не тро, а я за неї бився з трьома москалями. Я один, а їх троє. Вони тікали, аж кущі тріщали. Я так хопив його за шкіряка. Кажу, я тебе її... Отець, уважаю. Давай, налив. Не обіжайся. Давай. Давай ще кров'яночки попробуємо, нам не дуже вкусно. Пробуй. Мам, я не хочу. Ну ти не їсть. Ну я прошу, ну на що ти оце кладеш? Цей ну, раз я... дуже хороше вийшло. Ну що, спить. О, хорошо. От дивись, от скільки времени? М? Де можна ходити? Кожен рік нагадую, Амелька, у мене завтра день рождення. Що я думаю, ні. Не можна за 30 років запомнити. Та він не забув, просто не знав, який сьогодні день. Да? А календар на що? О. Диви. У мене ще такого не було, щоб я забула перевернути. От він став зранку, а там 31-го. Ага. Все одно, де можна ходити? Ну, давайте. О-о-о-о-о-о! Що, мама, думала, я забув? Боже, мій син! З днем рождения. Спасибо. Здорово. Спасибо. Привет. А де Мотря? Привет, мама. А вона чуть приболіла там. Ага. Знаю я ту болезнь, коли та свекруха здохне. Мам. Сідай, заходь. Поставь йому тарілку. Що їсти будеш? Та що небудь. Що ти, трошечки горілочки чи вина? Так, горілочки. Наливай. Що, горілочки? Давайте, да. Що, як у вас діла? Ах, що, хорошо все. На, ти цей салатик. Ковбаску бери. Так, кров'янку бери, бо мама в'є за мене. Хорошо. Так, а диви, який мені сервіз діти подарили. А ти що, макро... Ти мені за... Ой. Я вибачаюсь, мам. Зараз я позамітаю. На щастя. А, кстати, я ж тобі подарок привіз. Все. Все. А це що? Це телефон? Ну да. Будеш ти перезвонити нам. Спасибо. Слухай, то я ж не вмію ним цей пользуватися. Мам, научишся. Відкриваєш одна. Ну. Ну все. Спасибо. Та нема за що. О, диви, мені хтось дзвонить. Якийсь Рафік чи що це? Давай, відключення. Я тобі тоді карточку нову дам, вставим її. На, так, ну що, налий. Вип'ємо, да? Так, давай. Ну давайте. Ну що? Мам, ну давай, вип'ємо за тебе. Щастя тобі, здоров'я. Всього самого лучшого, щоб ти цвіла, пахла в нас. Пожелаємо удачі мамі, здоров'я. Все саме лучше тобі. Давай, мам. З днем народження, мам. Ой, Боже мій. Куди його тут жати? Thank you.
шарпи! Іди подивись, там щось тяжке впало! Батько, що таке? Давай, вставай! Вставай, говорю тобі! Ти чуєш мене чи ні? Давай, вставай! Де ти лазило? Мій день рождень! Та вставай! Щоб тебе розірвало, гівно ти таке! Куди ти? Гарячка, тату, пестя! Куди, куди? Давай, кричи, йому страшно, бачиш? Кому страшно? Він не боїться ні Бога, ні чорта! Веди його в хату! Та куди ти? Домой! В хату веди його! Куди? Куди? Та ломи, що ти став! А я мамочка моя рідна! Тату! Фах, що ти чудиш? Блін. Боже. Як стидно, Боже, який позор. Куди ти погнав, Алю? Куди ти попів? Боже, який позор. Боже, де ще ти? Ну що, Мелько, допився? Догулявся? Ну, а давлення що? Як у космонавта. А язик відняло, говорити не може. Так от то показує, то що з нього поперед горла стоїть. І нога, не знаю, може, коли по селі бігав, щось собі скрутив? Легені чисті, ну давайте горло подивимось. А ну, Мелько? Ну, відкрий рот. А, ні, ну ти диви, а? Омелько, ну що ти робиш? Ну так же ж не можна. Простіть. Мені здається, що треба до психіатра вести. Звісно. Відвеземо тебе в дурдом. Допився? Та яка різниця? Що там в дурдом, що тут? І до травматолога. Можливо, тріщина на нозі є. Та куди ж спочатку краще вести? Ну, вам що важливіше? Нога чи голова? Дівчатка, беріть м'ясо. Ой. А гуляш почем? По 60, вам за 50 віддам. Ладно, зважте мені грам 400, мабуть. Ну, тут якраз 500, беріть. Я кажу, 400 мені зважте. Бо то на воно вкручу та цибулю. На 3 дня з чоловіком котлет хватить. А якщо в гості хтось зайде? Слухайте, мені зарплату не платили 2 місяці. Тільки це вийшло. Слідуще теж непонятно, коли буде. Так що, якщо мені треба буде 220 грам, то я скільки й візьму, не грамом більше. Скільки там? 20. А гості до нас не ходять. Муша, ми жадні. Китюня, іди поможи. Так, послухай, я не можу знайти, а де у вас тут цей? Ключ консервний. Де? То дай мені. Це що? Це що, хтось приходить чи що? Не поняла. Мотря! Пішли, замерзнеш. Я туди не піду. Тільки я цього тікала. Слухай, ну батька якась непонятна болячка, йому треба обстежитися. Ну що, теж тут? Місць не було в больниці. Хто платить? Він же чорнобилець, ну якийсь там льгот. Ну пару днів треба підождати. Ну скільки, день-два? Ну я думаю, не більше. Слухай, ти мені жінка взагалі чи хто? Ну це мої батьки, ну як я на двір їх вижену, чи що? Я в твоїх не виганяю, між прочим. Мені оце щось так не завалюється. Хороше ж. Пішли. Ладно. Ви хоч не приїхав з тої малашки своєї? Не приїхав. Слава Богу, що цих мені не хватало.
Здрасте, мам. О, здрасте. А я тут хазяйною вже, нічого? Це. Ну, ти не переживай, ми вас обідати не будемо. Ми все привезли. Дивися, он до повний мішок картошки, там цибуля, буряк, морква, ось три головки капусти. Дивися, кабачки, огірки, помідори, лечо. І три кіла сала я вже в холодильник положила. Піди з батьком поздоровайся. Тільки близько не підходь, бо він якийсь такий впечатлительний став. То нам це обслідуватись треба. Ми ненадовго. Кожен раз потерпіть, діти, так? Да? Десь тиждень. Ага. Ма, яблука миті? Так. Да. О, ти й таке горе нас оце спіткало. Котик, ну з'їж яблучко. Так живеш, живеш. І не знаєш, що тебе завтра чекає. Скільки я йому казала, не пий, Омелько, не пий. Да? А хто мене слухає? Це мені такого подарка на день рождения зробив. А ти, Мотря, навіть не згадала і не поздравила. Якби оце не в батька, а у вас язика отняло, було б лучше. Ну, хорош. Що? Що? М'ясо горить, що? Ні, ну ти поняв? Так, все. Я тут не остануся. Вставай, Омелько. Вставай, поїхали додому. Мам, мам, хорош. Мотря, ну ти можеш перестати? Ну скільки це можна вже? Ніхто нікуди не встає, ніхто нікуди не їде. Лічим батька, все. Коли вже те м'ясо буде готове, я їсти хочу. Та подожди, це згоріло м'ясо, зараз будеш сало їсти. Льоня, не це цемент! Лаврін, ти малого візьмеш чи мені з собою брати? А ти куди? Ну, на репетицію в клуб. В смислі? Ну, я ж казала. Ми до Пасхи готуємося. А, я забув. Так а цей, він ж у мене замерзне. А мені репетицію зірве. Що там? Давай до нас. З Анжелінкою гратиметься. Опа! Ой, дякую. Ой, знов Лаврін корову доїтиме після роботи, так? Да? А я встигну вернутись. Ага. Пішли до тьоті Тані. Все, я побігла. Все, давай. Та не цілуй, забруднися. Іди, все. Бачно. Я за малим. Дивись, тато прийшов. Сідай, Лаврін, сідай, сідай. Ні, я сідай тільки малого забрати. Ну, слухай, принеси тарілку. Чого принеси ти? Тарілку. Ну, сідай, поїсти. Давай. Мабуть, давай, вже давай, нічого давай, не їв. Я вгадала? Нічого дома нема. Та ні, хочу щось їсть. Сідай. Дякую. Дядя Лаврін, ти такий худий, тобі треба жінка. Та я вже жонатий. Так треба ще одну, щоб годувала. Ні, я краще донечку собі заведу, таку гарнюню, да, виросте і буде мене годувати. Та коли вона виросте, то вже з голоду помреш. Давай, Ванька, Ванька, будеш битий. Ох. Давай все-таки я заберу малого. Точно? Ні, дивись, як він грає. Серйозно, давай. Ну на. Прийдеш в гості? Пока, па. Оп, іди сюди. Все. А я хоч поїм. Полетіли. Полетіли додому. Полетіли. От біда. От біда. А де Лаврін? Пішов. Чи. О, ось бачиш, мама. Привіт. А що ти корову голодного ставила? Свиням не винесла? Про себе взагалі мовчу. Не. А Бодя, бачиш? Дякую, де хоч Бодю нагодували сусіди хороші. Так я думала, вернуся на годину. Коли? Ти бачила, скільки время? Вони на все село ревіли. Ти ж нагодував і сам в Танюхи поїв. Ти що, хочеш, щоб мене Танюха годувала? Ну, а яка різниця?
Ми друзі. Що з того, що вона тобі кілька разів їсти дасть? Я якось Артема не готую. Ти ж нічого не готуєш. Як? Я погана дружина, так? Перестань. Ти заслуговуєш на кращу. Але я так люблю співати. Хочеш, я більше не ходитиму до клубу? Хочеш? Не хочу. А я не піду більше. Не треба. Бо ти важливіший мені за всі ті співи. Іди сюди. Іди. Просто втомився. Слухай, Карпе, тут двоє хлопців приходили. І що? Ну, казали, що одного з них ти кинув на телефон. Він платити не хотів. Я взяв залог. Нехай верне мені бабки, я йому дам телефон. Вони казали, що ти їх кинув. Про роботу нічого не говорили. Слухай, вони дуже серйозні хлопці. Дуже. Поверни телефон, інакше будуть проблеми не тільки в тебе, а й у мене. А за колодки хто заплатить, які їм поставив? Та мені однаково. Аби гроші в касі були. Ну, я за них теж платити не буду. Слухай, виріши проблему. Виріши. Тільки рідке. Одна нога в гіпсі. Я вже не знаю, як я жива. А що врачі? Ти що, не знаєш, які в нас врачі? Вилупила на мене ті очі і каже, ми нічого не розуміємо, обслідування нічого не показало, ніяких воспалень в голові нет. А що психіатр? Каже, що треба побути кілька тижнів. Коля, я не витримаю тут кілька тижнів. А можна ми до тебе в Київ приїдемо? Там і врачі лучші. Що? Який карантин? Та не боїмося ми тих вірусів. Ну, ладно. Пока. Бачиш, який в тебе брат. Не хоче брати тебе в Київ. Здрасте. О, винеси мусор. На його повний пакет. Дефінітивно ніколи розрахуватися не можна, тому що зараз ми... Бачу, як зиркнув. Боже, як я вже додому хочу. Як там моя зірочка? Мілашка ж її не нагодує, як треба. В неї ж руки з одного місця виросли. Хоч би худоба не подохла. Боже, мій сирот, ми з тобою сироти. Тормози, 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 Вась, ва, ва, ва. Диви, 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 диви! Ох ти мой, Боже, які люди! Светка, це що ви? Привіт! Боже, Светка! Боже, привіт! Юля, двійка городська! Галина Іван! Ви що тут робите взагалі? Я запчасті в шкоді машини. Ой, які запчасті? Іди, іди, Ляшу він купив. Ой. Які страсть! Так, да, красиво. Так ти чуєте, а ви зараз куди? Ми на село. Хочеш по дорозі підкинем? А? А підкиньте. А, підвезі. Заскакуй. Спасибо, Вася, джентльмен. Прямо. Ну, так. О. Ой. Боже, Светка. Це погнали, Ванька. Видоїв і свиням їсти дав. Коли я спав?
Хтось видоїв. І курям дав, і королям, і свиням. І в хаті двері відчинені. Що, не раді? Ти б, може, попередила б, що в хаті є хтось? Ви ж перелякались. Я до корови, а вона доїна. Та вона втомилася на все село ревіть. Та й сама себе подоїла. А потім ще й свиням дала, щоб не позорили на все село. Бо голодна худоба – це найбільший позор в селі. Ти глянь, таке враження, що не мотря перед нами сидить, а твоя матір. А вона так і є. Твоя матір, да. Представляєш, вкрала сюди в мотрі сервіза. І сижу чаюю. Не, нормально взагалі? Я заховала на шкаф, воно полізло, нашло і собі оце в серванта поставило. Ще воно до чашки не вистачає, навіть розбила. Розбила б я їй той сервіз об голову. Мені це ще батьки дарили, між прочим. Може, ти до нас снідати зайдеш? Що значить до нас? Це ви в нас спите, снідаєте, обідаєте. Бо ми таке хорошеньке кімнату вам уступили свою, временно. Ти ж казала, в село не повернешся. А я передумала. Тут буде наша дача. Воздух получше, ніж в городі. Так що поживіть, мабуть, ви до Пасхи, та й перебирайтесь назад. Клас, дякую. Ану, іди сюди. Це що таке сусіді? Будують. Сарай не вирішу? Та ні, ніби хату. Хто? Кому? За які деньги? Та... Привіт, Артем! Привіт, кажу! Час. Що кажеш? Кажу, привіт! Здорово. Хороший вибор. Довго шукав мені заміну. Ну і хоча б на другій вулиці пошукати. Тобі що, не все одно? Мені? А ще по цимбалах. Це переживає, що тобі ні. Воно, знаєш, не на пользу молодій сім'ї. А ти знаєш, що сім'ю не переживай. Яка тобі взагалі різниця до наших сільських справ? Ми тільки видихнули, як ти поїхала. Що, за Карпом не скучаєш? За Карпом? Ні, не скучаю. Я все ж хотіла, від нього отримала. Анжелінка, скажи тьоті Мотрі привіт. Скажи тьоті привіт. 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 Ні, це ти від когось другого отримала. Да? Він сам признав її, хотів дочерити. Нікого наш Карпо не може ні вдочерити, ні всиновити. В смислі? Звісно, звиняюсь за подробності, ну, були ми в городі. Давали всі-всі аналізи. Не може наш Карпо діток мати. Я можу, а він ні. Що тільки не придумає. Пішли. Хоч, я покажу всі бумажки. Хоч? Спасіба. Пока, Лаврін! Пока, Мотря. Чув новость. А якщо це не Карпа дитина, то чи є? Та не знайдеш. Чуєш, а тебе можна подзвонити? На. Дякую. Картошка покачилась. Вот, картошка. Не, як придурок, тільки це пилюку це піднімає. Доброго дня, Мотре. Здрасте. В селі була? Чого? Та, той, батьків провідувала. А я це в город їздила до храму. Я Комелько. Та що, сидять на моїй шиї? Речі ніяк діагноза не поставлять. Пороблено йому і все. Ніякі лікарі не допоможуть. І ваша Бог. Та коли вже? Домовлятися треба. Що, з ним теж? Молитися треба, молитися, Мотре.
Кожен день я це молюся, щоб скоріше від нас вони поїхали. Треба молитися за видуження свекра, за його здоров'я, свічки ставити. Непонятно. Може, Бог і почує твої молитви. Може, ви нам поможете, щоб скоріше почув. 12-го на вербну неділю поїду в город на службу. Зайду до вас. Мамо. А, ти вже читати вмієш? Давно. Давно? Кого ти в мене така розумничка? Оп! Таня дзвонив Карпу. І що? Він підтвердив. Ну і що? Сама знаєш що? Виходить то. Я, а не він. Господи, то виходить. Ти тільки малаш це не кажи, бо я тебе знаю. Не можна так. Тато. Крови не доєні, свині голодні. Двох курок я не досчиталася, ну, звісно, ж здохли. А кровлям як винесла, то мені чуть руки не пообрізали. Спасибо. Таку ви, звісно, за хазяєчку оставили на хазяйстві, хай Бог милує. Це село он чергує, щоб ваша худоба не повиздихала. Ну, ти чуєш, Омелько, що твоя горілка наробила? Все, я завтра їду додому. Хоч на 3 дні. Будете батька самі в лікарню водити. Я не можу, я на роботі. Ну, я б водила, якби со мною по-людськи. Не поняла. А тобі я чим завинила? Сижу, як миша, слова лишнього не скажу, чуйка з однієї тарілки їм. А що так скромно? Сервіз мені не постіснялися, да, вкрасти? А тут прямо з одної тарілки. Який сервіз, хай Господь милує? Мій з цвіточками. Сказали, бо я б вам взяла і подарила. А не дождатися оце, поки я поїду, втіхаря оце взяти і вкрасти. Я? Воровка? Я не поняв, Мотря, ти щось собі багато дозволяєш. Трипло. Це мені Лаврін з Милашкою на день рождення подарили. А ти, між прочим, навіть не позвонила. Тепер мене воровкою називаєш. Так, все. Збирайся. Вставай, поїхали. На перший автобус. Давай, вставай. Ма, та я не знала, що ти Милашка. Так, якщо Мотрі треба кудись їхати, хай їде на всі 4 сторони. Опит уже є. А ви все остаєтесь, поки не порішаєте свої діла. Все, позор, мийця. Позор, Трипло. Який позор. Вставай, вставай, на автобуса збирайся. Карпо, а ну подожди. Карпо, Карпо, відкрий. Я не поняла, а що значить тріпло? Ти вже пішла по всім хатам розтринділа, так? Молодець. Пішла б на радіо, там об'яву подала. Розказала, що тебе Карпо стріляє холостим. Ми все. Що ти ржеш? Давай йди отсюди. А як я 4 роки ходила з опущеною головою, на мене всі пальцями показувала, а ти думала, що це я больна? Що ти розказуєш? Ти з опущеною головою ходила, Мотря. Ну не сміши людей. Хай знають правду, хай знають правду, хай оця Танька шукає настоящого батька, блін, своїй дитині. З ким вона там, блін, ще спала, сучка. Іди отсюди. Нікуди я не піду. Знаєш що, Мотря? Що? Будемо розводитися, понятно? А мене ти спитав? Я не буду вже жінкою, яка не поважає моїх батьків і не любить свого чоловіка. Знайдеш собі тряпку, будеш витирати мені ноги, понятно? Чиши відсюди, буду митися. Би хотіла, давно б знайшла. Граблі свої бери в мене. Катя, пожалуйста. Прости мене. Це мене просто довезе. Як я оце ляпаю, це потім не знаю, що мені робити. Що ти чудиш, Мотря? Ну, прям час мариття. Що, прям тут чуєш? А я до мого дітеля буду на дивані. Я тобі щас зустрою. А це що? Ти де це взяв?
ти подивися на нього. Іди мої руки, зараз вже їсти будемо. Правда, каша трохи підгоріла, ну нічого. Мені все ніяк ті матерні слова з голови не вилазять. Які? Ну, це ж виходить, якщо правда, то Анжеліна не Карпова. А чи я? Я думала, ти знаєш. Чи ви ж якась скотина, а? В нього донька росте, він знає, здогадується, що це його... Дає вигляд, ніби це його не стосується. Ні стида, ні совісті. Може, у людини сім'я інша. Просто боїться признатися. Ну, а це не його сім'я. Це його донька. А це я прийшов до тебе і сказав, що в мене дочка від іншої, так? Да? Ну, це краще, ніж мовчати. Ти чого? Нічого. Ти знаєш, хто це? Я нічого не знаю. І покурю. А ну, присядь. Що? Ну, ти глянь на себе, ти ж брехати не вмієш. Сядь. Хто в нас з сім'єю і без совісті? Іван Ситник? Ні. Ну, господи, та кажи вже. Я як з армії повернувся, я з Танькою був там, кілька разів, двічі. І не знаю, як так сталося. Що ти з Танькою? Анжеліна, мабуть, моя. Чую я, бо там вже є дзвонок. Може, то діти якісь не можуть дістати. Які діти? Вони мої точно. Це да. Ти підеш відкрити, чи, йду, чи да. Хто? Я їм зараз нагепаю. Задрали. О, шлюпки взують тільки. З вербною неділею вас. Щастя в вашій хаті. Ну, люди до церкви йдуть, а ви все спите. Я он з вечора посвятила. Всі аналізи поробили. Навіть з носа взяли. А вони кажуть, ми нічого не розуміємо, бо нічого не бачимо. А він як те немовля, ще жодного слова не сказав. Я з ним як з дитиною ношуся. Що зробиться, Сімотря? Ще ж молодіше, ж якось пожити хочеться. Зробиш щось? Так, усі вийдіть тепер. А можна я там посижу? Усі вийдіть і читайте оцю молитву разом. Угу. Поки я не погукаю. І громко читайте, щоб сюди ж доходило. Чого ти сидиш? Пішли. Ну, давайте, закривайте двері. О,
О, преславний цілителю, великомученіче, Пантелеймоне. Глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою і моляться щиро і просять від тебе помочі і заступництва. Ще раз чешу, давай. О, преславний цілителю, великомученіче, Пантелеймоне. Глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться щиро. Парадка! Больно! Твою мать! Ой! Що ти сказав? Слава Ісусу Христу! Що ти сказав? Що сказав? Я що сказав? Боже мій, заговорив. Дай тобі Бог здоров'я! Свято, Малашка! Свербною неділею. Дякую. А що ти до мене вже другий тиждень не заходиш? Бери Анжеліну і заходь до нас. Розмова є. Зараз? Заходьте. Я пиріжків тут. Заходь, сідай. Я довго думала, що робить, як жить далі. І вирішила, що більше не хочу... Малашка, ти прости, я ж нічого не прошу, нам нічого не треба. Як це не треба? Тобі, може, і не треба, а Анжеліні треба. Щоб батько рідний піклувався. Анжеліна? Це... твій братик, Богданчик. Будь. Це твоя сестричка. Як не крути, ви ж одна сім'я. Чого дивишся? І ніхто ні від кого не ховатиметься. Анжелін, на здоров'я. На здоров'я. Правда. Реально, стало легше. Шляхіться, ну. Слухай, мій тут баба Мирасько одну молитву дав. Молитву? Ти там за молитву, інтересно мені. Ну, ну і що? На пізністі. Да? І треба молитися? Ні, ну, звісно, треба. Тільки ж одні молитви мало. А що ж? Тьомбан. А чого? У нас нікуди нема дому. Мені так хочеться вам. Нікуди нема дому. Мені так заходиться, пожалуйста, стати Тьомбану. Да? Угу. І що, будемо молитися? Угу. Тільки зла. Цьому інфо. Шеф, секунду. Да, шеф. Я, короче... Шеф, ну він там начав. Ти я понял? Що таке? Та походу я остався без роботи. Господи, таке оце буває, щоб одно місце дало, а в другому не забрало. Ой, бля.